смаколики, вироби та майстер-класи. У Горохівському коледжі провели благодійний ярмарок. Це було масштабне дійство, де відвідувачі вчили в'язати гачком патріотичні серця, виготовляти прикраси із бісеру, гляльки, мотанки та пекти імбирне печиво. Окрім того, викладачі показали, як формують сухпайки на передову. Лише за одну годину ярмаркової торгівлі волонтери коледжу вторгували понад 14 тисяч гривень, які передадуть на допомогу для Збройних сил України.